Канцлер Німеччини Ангела Меркель сьогодні в Афінах з офіційним візитом. Там їй не всі раді. У місті зранку відбуваються страйки і акції протесту. Канцлерин хоче обговорити з урядом Греції заходи економії, в обмін на які країна отримає гроші для порятунку від тотального банкрутства. Грекам це не до вподоби. Посилаючись на непопулярність проведеної політики економії, страйк оголосили профспілки водіїв автобусів і тролейбусів, аптекарі та деякі державні службовці. До того ж, на півдні Афін відбувається мотоциклетна демонстрація. Для посилення заходів безпеки в Афінах заборонено проводити заходи на центральних вулицях. Крім того, більше 7 тисяч поліцейських, снайпери і навіть водолази приведені у підвищену готовність. Ми самі запросили пані Меркель до Афін. Впевнені, що зараз маємо достатньо аргументів, аби переконати канцлера полегшити умови кредитування Греції. Тож громадяни дарма так вороже сприймають її візит.